Тут відбудеться спецпогашення. Ми вже зробили, як ви бачите, бібліотеку, стілажі поробили. Ну, маємо ще одну таку ізюминку, ми можемо це трошки похвалитися. З Мюнхенами маємо шафу. Шафу бюро Степана Бандери. Вона була подарована Бандері, ну не подарована, дана для роботи 1956 році. Тут там є такі полочки, щоб йому приходила пошта для спеціально для нього. Він там працював до 59-го року, поки його він не був вбитий московським агентом Сташинським 59-му році, 15 жовтня. Я також зібрав колекцію книг, і тут в тій шафі буде виставлено 64 книги про Бандеру. Буде тут відбуватися спецпогашення, будуть конверти з фотографій музеїв прив'язнів, бишок, великого глобічка, наша емблема Музею національної визнаної боротьби, і відбудеться державне спецпогашення. Виставка в філателії, і хлопці зараз тут монтують стенди, ми побачимо, пам'ятай про великі, виставка називається «Пам'ятай про великі, великі дні наших визнаних змагань», де буде в марках, в конвертах буде відображено боротьба українського народу 20-21 століття.